Центру «Лідер» ювілей. І цей чудовий заклад святкує своє день народження. І ми сьогодні будемо говорити про те, що можна отримати у цій мережі, як розвивати своїх дітей і взагалі, як приходити молоді і чим займатися у довільний час. Отож, сьогодні в нашій студії ми запросили чудових дівчат, які займаються цією роботою, займаються і просвітницькою діяльністю, і науково-пізнавальною, і дозвільною. Тобто, насправді, такий великий комплекс, який ви охопили, ви цим займаєтеся. Тож сьогодні Валерія Красавіна, заступниця директора з навчально-методичної роботи Центру «Лідер» Дніпровської міської ради, і Кристина Шмиголь, завідувачка організаційно-масового відділу Центру «Лідер». Сьогодні ви у нас і дуже дякуємо, що прийшли, що ми зможемо поговорити, привітати вас з таким святом. І незважаючи на те, що зараз війна в Україні, все ж діти приходять, діти чогось навчаються, діти беруть краще від того життя, в якому їм довелося жити на сьогодні. І це дуже добре, що вони мають можливість розвиватися. Добрий день, дівчатка. І давайте ми почнемо, мабуть, з вас. Валерія, будь ласка, розкажіть трошки про ту діяльність, про ту масову роботу, яка є у нашому місті. Центр «Лідер» налічує 26 клубів усіх куточках нашого міста. Він охоплює 8 наших районів, де діти навчаються за різними напрямами позашкільної освіти. Ми охопили 6 напрямів позашкільної освіти та 11 профілів. Це і гуртки з хореографії, гуртки з вокалу, театрального мистецтва, образотворчого, декоративно-ужиткового, науково-технічного профілю, такі як картинг, радіомоделювання, ракетомоделювання, та всі є гуртки з математики у нас, фізкультурно-спортивного напрямку. Тобто за всіма профілями, за всіма, за всіма профілями можуть діти займатися, можуть діти розвиватися і здобувати знання. Центр «Лідер» в цьому році нам 12 років. І за цей час ми випустили 50 тисяч вихованців. 50 тисяч? 50 тисяч, і ви їх порахували усіх, так? Тобто так. Це вже якраз 50 до такої дати. Так. Ну, 12 – це, знаєте, вже так, наче підліток. Наче так, ще не дитина, але от дитина чи підліток, чи як, але вже так достатньо. 12 років – це вже така велика дата. І можна вже сказати, що багато чого ви пройшли, багато чого зробили. І ось, якщо так багато вихованців, з яких напрямків, які взагалі найулюбленіші? Це хореографія, спортивні секції, у нас є і секції з рукопашного боку, кікбоксингу, змішане єдиноборство, тобто туди найбільша кількість дітей приходить до нас. Також є гуртки з образотворчого мистецтва, театрального, вокального, тобто це більш такі, будемо казати, на сьогоднішній день користуються попитом. Але є і гуртки, як, наприклад, в цьому році у нас з'явився гурток історичного профілю, тобто також він з'явився новий, і в нас є, там вже зараз займається 30 вихованців, які саме виявили бажання за цим напрямом. Так, вчити історію. Так, історія – це актуально. Це завжди було добре, якщо діти ще додатково хотіли вчити історію. На уроках їм не набридає, тому що онлайн-навчання, мабуть, говорить про себе. Хочеться ще поспілкуватися наживо, і це дуже добре, що є такі можливості. Кристина, от хотіла вас запитати з приводу тієї діяльності, от яка є на сьогодні. От онлайн-навчання, воно все ж, мабуть, залишає після себе такий слід, коли діти не вміють спілкуватися, коли приходять і шукають собі хоч щось, і батьки розуміють, що дітям треба наживо, треба десь побігати, треба чимось ще зайнятися, вдома сидіти весь час, це дуже погано для них, так? Ось як вони приходять, от, і що ви їм пропонуєте найцікавішого, щоб вони вже від вас не хотіли нікуди йти? Ну, дивіться, насамперед, коли почалась війна, ми більш, звичайно, онлайн робили якісь маленькі, але заходи. Розважали дітей, тому що треба допомагати і батькам у цей час. То зараз вже трішки легше, і ми виходимо на більш інший рівень. У нас був захід, це шалені перегони. Ми це зробили спеціально для дітей-переселенців, точніше, для сімей. Там приймали участь іменно сім'ї.
Тобто вони бігали, проходили якийсь там шлях разом, а потім там їли, відпочивали, подарунки отримували. І такі заходи, вони повинні бути частіше. Ну, на жаль, я розумію, що це важко, але ми намагаємося це зробити, щоб діти не відчували той негатив, який у нас зараз відбувається. Це чудово. Ти, коли такі заходи, вони в усі часи актуальні, ось такі шалені перегони, ми всі пам'ятаємо, коли це десь в якихось мішках треба було бігати, так, то перший десь переходити якісь перепони, ось, і команда згуртовується, особливо родини, вони справді себе вже по-іншому почувають. Ми зараз бачимо світлини, які ви нам надали, це такі, так теж ваші заходи, ми бачимо, які чудові сцени тут, все зроблено це на вищому рівні. Шалені оце перегони. Вони, так, ось як так, це так відбувалося. Перегони, ось вони в жовто-блакитній тематиці, і оформлення дуже гарне. І ми бачимо, скільки дітей дуже щасливі. Виглядають вони щасливими. І якщо ви на хоч на, якийсь, на якусь мить їм це подарували, то ви зробили дуже велику справу. А тут ми бачимо вже спеціальні постановочні фото. Це, мабуть, ваші колективи. Так, так, це студійні фотографії наших колективів. Мабуть, тут не всі, ну, тобто ми не можемо вам настільки велику інформацію надати. Так, але багато. Я вам скажу, що навіть із тих світлин, які ви нам надали, ми побачили, що матеріалу просто величезна кількість. І щоб все це показати, то просто треба приходити до вас і займатися. Так? Так. Це найкращий буде варіант. Але ми бачимо ось зараз таку чудову діяльність. Ходять діти різних вікових категорій. Є маленькі, є старші. Чи ви потім кажете їм, ну все, до побачення, до якогось віку вони позаймалися, а потім вже все, так? Чи ні? Ні, в нас організований процес, освітній процес з 4 років діти можуть до нас приходити. Це зазвичай хореографічні колективи або спортивні секції. Вони займаються за навчальними програмами, тобто там і 3, і 5, і 7 років, залежно від профілю. Потім діти в нас випускаються, і якщо в нас, наприклад, ми кажемо про хореографію, в нас є, будемо казати, спільна робота з коледжем культури, який ми потім передаємо наших дітей, якщо вони дійсно хочуть далі продовжувати свій цей шлях. Потім ми ще спілкуємось, ми постійно з ними підтримуємо зв'язок, тому що вони приходять до нас у клуби, вони спілкуються з керівниками гуртків за профілем, тобто розвиваються, потім приходять до нас вже працювати. Коли є і досвід, і освіта, вони приходять до нас і становлять нашими керівниками гуртків. Так, вже так. Потім продовжують вашу спільну справу. Так. Це чудово. Ми бачимо чудові такі світлини, дуже гарні. Це от ті колективи, мабуть, або спортсмени, так, які можуть це показати. А я ще так помітила, що дуже яскраві костюми. З костюмами взагалі-то завжди була проблема, тому що забезпечити усіх і одразу, це так на сьогодні не дешево. Ось, як це питання вирішується взагалі? От фінансування, оснащення усім необхідним. Для держави це завжди була якась, ну, батьки частіше допомагали, щоб все було належним чином зроблено. От як на сьогодні? Як це питання вирішується? Так, зараз також сам ми працюємо спільно з батьками наших вихованців, тому що це наша підтримка, це спільна також робота для того, щоб ми бачили результати, ми могли виходити на конкурси різних рівнів, тому на сьогоднішній день це спільна робота з батьками. Які конкурси для вас найважливіші, от яких ви вже брали участь? Що такого вам хотілося би досягти? От і де б ви сказали, ось це наші вихованці, ось вони найкращі? Ну, наші вихованці дуже багато, вони в різних конкурсах. Якщо нам надсилають або так от вони десь побачили в соцмережах, що там конкурс, вони відразу реєструються, вони біжать туди і кажуть, так, ми переможемо, ми будемо перемагати. Ну, дуже багато конкурсів, але є такі конкурси, які і за кордоном наші діти брали участь. Онлайн чи могли поїхати? Це було, коли вони могли поїхати. Ну, є такі зараз наші вихованці, які знаходяться за кордоном, вони беруть участь там і надсилають нам світлини, що ось ми там були, ми, це ж наш колектив, ми взяли там участь. І ви це можете зарахувати, так?
Ну так, їхню перемогу там. Так. Ага, ну ось, тобто такі загальні вже тепер зусилля. Тобто, незважаючи на те, що діти там, то все одно ви згуртовані. Так, ми підтримуємо зв'язок завжди. Так, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Далі будемо спілкуватися з приводу того, як же потрапити до вас і як навчатися. В місті є от багато колективів, ви казали вже, так, 27, це 26 на... клубів. 26 клубів, так? Так. І можна приходити. От такі клуби в центрі, розташовані і на лівому березі, так є? Так. Ну, про це трошки теж розкажіть, щоб батьки мали уяву, щоб вони розуміли, куди треба приводити своїх дітей. В нас є, ми є в соціальних мережах, тобто на Фейсбукі, Інстаграмі, у нас є сайт «Центр Лідер», тобто, де можна зайти, подивитися, там можна подати заявку на сайті, тобто ми її обробляємо і потім запрошуємо. Також у нас є приміщення, які знаходяться, наприклад, там на лівому березі, це Донецьке шосе, це і Слобожанський район, 137, наприклад, тобто є і на Західному у нас також покоління. У центрі у нас є Олександра Поля 14, є приміщення, наш клуб «Апельсин», в якому є і хореографія, і образотворче мистецтво, і змішані єдиноборства, тобто на Перемозі також у нас є. Тобто майже в кожному куточку ми є, в кожному куточку міста нашого ми є, а більш детальна інформація – це на нашому сайті. На місці, так, можна так. Або на місці, так, дізнатися, так, або прийти до клубу, або подивитися в мережах, що ж ви пропонуєте, і куди краще дитину повести. Для батьків це зараз величезна допомога, тому що хоч трошки треба, щоб дитина розвивалася, ну і батьки, звичайно, залишалися вже в спокої і розуміли, що дитиною будуть займатися. Ось з приводу викладачів і тих людей, справді творчих, талановитих, які вміють це робити, який у вас колектив? Скільки є викладачів, якого рівня? Розкажіть, будь ласка, про це. Давайте я скажу. Так, будь ласка. В нас є 108 колективів, які також в них працюють досвідчені керівники гуртків. Це два колективи в нас є зразкових. Це зразковий колектив хореографії «Смайл» та зразковий театральної студії «Ми». Тобто це такі в нас великі колективи, які пройшли певний рівень, які приймають участь, діти, навчавши там, приймають участь у конкурсах міжнародних та всеукраїнських. А все інше, у нас всі досвідчені керівники гуртківців мають фахову освіту, тобто з великим стажем, скажімо так, які люблять дітей і які не чекають, тому що треба навчати, треба прививати любов до кожної дитини, до якогось профілю, до напряму і розвиватися, скажімо так. А в зв'язку з війною багато дітей, мабуть, поїхали за кордон. Чи ви відчули, що все, от якийсь прийшов такий момент, коли, ну, немає, менше дітей стало? Чи приїхали інші? Справді, ми знаємо, що в Дніпрі багато дуже людей, які переїхали з багатьох міст, і зараз почуваються тут як вдома. І вони можуть розвиватися. Як ну, було дивіться, у вашому випадку? У нас деякі проходять навчання і онлайн, і також якби офлайн. Ну, ми стараємось дітей не покидати, ми все одно зв'язок з ними тримаємо. Ну, до нас також перейшли і нові вихованці, тобто, які приїхали у наше Дніпро, які зараз тут знаходяться. Угу, є. Так, і ось ви казали, що влаштовували для родин, навіть ці шалені перегони, це ж взагалі, мабуть, всіх, кого ви змогли, запросили туди, так? Ну, це перегони. Були запрошені не тільки діти, які до нас ходять, але ага. Це ми розсилали в різні шелтера, тобто цю інформацію, і це не тільки були діти і родини, які в нас навчаються. Так, ну зрозуміло, тобто виходить, що ви просто влаштовуєте заходи, а усі бажаючі можуть приходити. Звичайно. Чудово, чудово. І окрім таких занять, які є на сьогодні, як ви вважаєте, от зараз там музична освіта, хореографічна, ось ці додаткові дисципліни, як вони дитину можуть розвивати і наскільки це потрібно? І там багатоборство, це ж те, що все, що у вас є, вокальне мистецтво і театральне мистецтво. То ви казали, там у вас є декілька зразкових навіть колективів. Так. Тобто це такий вже високий рівень, коли дитина може після проходження навчання отримати і профіль
профільну фахову освіту з цього напрямку. Вона, якщо ви передаєте своїх учнів далі в коледж, наприклад, то в театральний, так, то дитина справді зможе відчути себе потрібною, навчаючись в клубі «Лідер», так? Так, звісно, на жаль, сьогодні дуже мало спілкування у дітей, і тому вони можуть прийти до нас у центр, вони можуть між собою поспілкуватися. Вони, ці діти, які прагнуть до щось нового, і це не тільки розвиває їх можливості, але ще в нас є багато заходів, де проходять різноманітні майстер-класи, де кожна дитина може, наприклад, займаючись хореографією, вона може прийти на заходи і займатися, наприклад, декоративно-ужитковим мистецтвом, і потім піти ще до цього гуртка. Тобто ми надаємо освіту, ми розвиваємо в дітях впевненість, ми розвиваємо в дітях необхідність, вони нам потрібні, ми їх любимо. Любимо, тому, знаєте, такий як другий дім. Угу. А до речі, ми ось справді, коли були зі знімальною групою, їздили до вас і дивилися, як ви працюєте, то справді здивувалися, що дітей дуже багато, батьків ще більше приходять і приводять своїх дітей. І справді така от дуже домашня обстановка, дуже зручно. І так, наче ти справді побував вдома. Ось так, так виглядають ті ваші місця. Я би сказала, що це справді місця для відпочинку, для розвитку і для такої, для насолоди домашньої. Так. І якщо дитина хоче розвиватися, то їй потрібно шукати такі місця. Це зараз вже стало необхідність, тому що онлайн навчання призводить до такої усамітненості дітей, і, звичайно ж, це не дуже добре. Це одразу мінус. Незважаючи на те, що і батьки ніби поруч, і родичі, і так, може, тваринки домашні, але все одно цього не досить для того, щоб соціалізуватися в суспільстві. Ось я так завжди думала, бачила, і я бачила очі тих дітей, які приходять і займаються ще чимось, то вони, звичайно ж, відрізняються від тих дітей, які сидять просто вдома. Ось, ну, наостанок. Сумують. Так, так. Хотілося б почути від вас, можливо, побажання для вашого колективу, для величезного колективу, який є майже в кожному районі нашого міста, до юбілею, так? Будь ласка, давайте. А можна так, я трішечки, ну, так ще скажу, так. Будь ласка. У нас 26 лютого відбудеться захід «Свято Колодія». Він буде проходити у парку Шевченко на оглядовому майданчику. Отже, я запрошую кожного, тому що там буде, у нас буде 4-метрова велика солом'яна марена, яку ми будемо наприкінці спалювати по традиціям. Також будуть вареники, тобто всі охочі зможуть прийти. Буде свято справжнє. Це буде свято. Проводи зиму. Так. Так. Ось так. Ну, ми це знаємо, пам'ятаємо, що це свято повинно бути таким. Що треба з собою брати? Нічого. Гарний настрій. Тільки гарний настрій беріть з собою, будь ласочка, а ми запрошуємо кожного містянина, кожного, хто до нас приїхав на наш захід. Так, чудово, дякуємо за запрошення. Будь ласка, пані Валерія, ну, може, ви зможете зараз привітати? Так, я вітаю всіх з цим святом, з днем народження. Бажаємо здоров'я кожної дитині, розвитку, нашим батькам. Хочу подякувати за те, що ви разом з нами, миру нам всім і разом до перемоги. Тільки так. Дякую вам, що прийшли до нашої студії і розповіли про ті заходи, які відбуваються, про розвиток дітей. Це зараз дуже важливо. І потрібно кожній дитині це розуміти, і, звичайно ж, батькам. І допомагати дітям ставати кращими, сміливішими, розвиватися, так, незважаючи ні на що, навіть незважаючи на те, що зараз ми живемо в таких умовах, але все одно треба йти вперед і вперед до перемоги, звичайно ж. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще і у Ютубі. До побачення.